Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Інформаційний випуск суботи, 14 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні близько 8 години ранку в Хмельницькому невідомий здійснив розбійницький напад на домогосподарство в мікрорайоні Ружична. Про це розповідає начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. Невідомий чоловік у балаклаві увірвався в помешкання місцевої жительки та, погрожуючи їй, заволодів заощадженнями, а також прихопив з собою мисливську рушницю, яка належала її чоловікові, та зник з місця події. Наразі чоловік розшукується, відкрито кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України, це розбійний напад. Ця стаття передбачає досить суворе покарання у вигляді позбавлення волі строком максимально на 15 років, а також конфіскацію майна. Сьогодні в Старій Синяві прощалися з Андрієм Дзюбою, 26-річним бійцем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Він загинув 11 грудня поблизу Новотроїцького Донецької області. Наталія Дзекар, координаторка Хмельницького центру надання допомоги учасникам АТО, розповіла, Андрій Дзюба отримав множинні осколкові поранення та стік кров'ю. Натомість, за словами начальника прес-центру ООС Андрія Агеєва, ця втрата не бойова. Про це він сказав Суспільному в коментарі в четвер, 12 грудня. Наразі, додав пресофіцер, триває розслідування обставин загибелі Андрія Дзюби. Сьогодні прощатися з земляком прийшли кілька тисяч жителів містечка, які несли труну на руках до самого цвинтара. На вулиці Молодіжній в Старій Синяві мешкав Андрій Дзюба. Тут і зараз живуть його батьки. Сюди привезли тіло бійця, який служив 198-й окремій гірсько-штурмовій бригаді і загинув на сході 11 грудня в віці 26 років. Андрій Дзюба – це був мій двоюрідний брат, якого я знав з самого дитинства, з яким ми спілкувалися. Я його як меншого брата в деяких моментах підтримував. Я знаю тільки те, що в 10-й годині він при виконанні бойового завдання отримав вогнепальне поранення і близько 22:20 він помер. Координаторка Хмельницького центру надання допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар каже, тіло вдалося доправити з Донеччини без перешкод. За її словами, Андрій Дзюба – 313-й боєць Хмельницької області, який загинув на війні чи від поранень після демобілізації. Тіло було перевезено вчора групою сіміків, котрі займаються перевезенням. Все доставлено додому. Це мого сина, сусіда. Такий хороший хлопчина був, такий добрий, такий так. Це в маніоні виводився в нас. Доки буде ця біда, люди добрі. Оце нас вонує. Я вже не дивлюсь ні телевізора, нічого, не можу дивитися. Скільки людей перегибло. Провести бійця в останню путь зібралися кілька тисяч жителів Старої Синяви, його бойові побратими та родичі. Андрій був одружений, в нього залишилася молода дружина і залишилася маленька донечка, яка ще не має року. В Старій Синяві налічується близько 140 учасників АТО, вже 7 чоловік загинуло. І вже в нас є померлі теж хлопці. І рідний брат Андрія теж був в АТО в 14-15 році. Труну бійця побратими несли на руках вулицями містечка усю дорогу до цвинтара. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Єдиному в Україні військовому вишу прикордонної служби Національної академії імені Богдана Хмельницького сьогодні 27 років. У військовослужбовців начального закладу сьогодні було шикування на плацу. Курсанти внесли бойовий прапор академії, разом з офіцерами заспівали гімн України. Ректор нагадав історію створення військового вишу. В 1999 році
академії був надано статус національної. Зараз в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького навчається 1500 курсантів на 5 факультетах за 7 спеціальностями. Військовослужбовці та випускники академії, розповів її ректор Олег Шинкарук, учасники АТО і ООС. За його словами, із 70 прикордонників, які загинули в російсько-українській війні, 17 навчалися в Хмельницькому виші. Їх сьогодні згадали хвилиною мовчання. До 27-ї річниці створення академії 250 курсантів і офіцерів отримали грамоти, подяки та чергові звання. Сьогодні одна академія в Україні – єдиний заклад вищої військової спеціальної освіти. Наша академія, яка є асоційованим членом Європейської агенції «Frontex». А чому ми стали асоційованими членами? Тому що моніторингова місія встановила, що наші навчальні плани, навчальні програми більш як на 70% відповідають натівським і європейським стандартам. 60 спортсменів змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 «Тхекондо ВТ». Заслужений тренер України Сергій Пісоцький розповів, цими змаганнями тхекондисти завершують 2019 рік. За його словами, рік був для спортсменів вдалий. На відкритому чемпіонаті Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 змагалися тхекондисти трьох вікових груп – молодші юнаки, юнаки та кадети. Зараз ви бачите сутичку двох хмельничан – Тимура Дичаківського та Романа Пароя. В першому раунді Тимур веде в рахунку 7-0, у другому – 9-0, у третьому його суперник заробляє 2 бали та рахунок на користь Тимура Дичаківського – 15-2. І спортсмен переконливо перемагає. Він дуже стоїть на місці і йому не вистачає рухатись, движення. Майстер спорту з тхекондо, 16-річна хмельничанка Софія Сікорська на цих змаганнях оцінювала роботу спортсменів на Даяні. Чесно, напевно, що судити. Битися, ти завжди знаєш, як ти будеш битися, і свій результат ти також знаєш наперед. А коли судиш, дуже приймаєшся за те, щоб не зливати якогось свого спортсмена або чужого, і на максимально судити справедливо. На відкритому чемпіонаті 3-ї спортивної школи обласного центру виступали тхекондисти трьох спортивних шкіл та клубів Хмельницького, а також вихованці Чемеровецького та Старокостянтинівської шкіл. Я скажу, що це досвід, тому що перший раз, я скажу, що якщо приймають чемпіони України і призери України, да, і дітки, які починають вже в дорослому віці в групі ніби АА виступати, це для них досвід і великий досвід. Хмельницька область є одна з найсильніших в Україні, тому дітей тут предостатньо. Тут дуже багато чемпіонів України, і також з нашої групи та з інших груп є дуже непогані діти, і перспектива в них дуже велика. Є навіть діти, які їздили за кордон і навіть там показували результати. Софія Сікорська тиждень тому повернулася з третіх у 2019 році міжнародних змагань, каже її наставник, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. Цей рік ми закінчили дуже непогано. 9-те місце на чемпіонаті Європи, 3-те місце на етапі Кубку світу в Румунії, 1-ше місце на етапі Кубку світу в Ізраїлі. За словами Сергія Пісоцького, наступного року в жовтні відбудуться важливі для світової спільноти тхекондистів міжнародні змагання. І підготовка до них уже розпочалася. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому наш суботній випуск завершено. І нагадую, що всі наші випуски ви знайдете в мережі YouTube, а всі наші матеріали – на нашій сторінці в Facebook та на нашому сайті. До побачення!